для населения, которые этот мало пенсии получают, то, конечно, это хорошо. И трамвай, и троллейбус. Умеренно страшно, но вообще уже бояться перестали сильно. Водій тролейбуса Микола Герасимов на підприємстві працює півроку. Чоловік говорить, попри військовий стан, робота подобається. А допомагати миколаївцям пересуватись містом необхідно. Додає, самому не страшно. Людям, звісно, страшно. Коли починається бомбіжка, да, слухаємо вистріли, стараємося поближе висадити пасажирів, поближе к убежищу, щоб вони вийшли і спрятались. А самі, якщо недалеко, заезжаємо в парк і прячемося теж в убежище. Ну, потім закінчується це, опять на лінію. Пасажири ставляться із порозумінням. Пасажири дуже раді, що ми, звісно, їздимо. Маршруток стало менше, тому що, розуміємо, бензину немає. І у нас як-то воєнне час, і проїзд безплатний. Люди всі стараються їхати безплатно. Тому що ми розуміємо, що у них денег обрез. Щодня містом курсують 15 тролейбусів з автономним ходом, що дозволяє об'їхати несправності на лінії. Робочий день водіїв починається о 7-й, закінчується о 16-й, аби до комендантської години змогли дістатись домівок. Люди выходят, работают все без принудительного, вот, сами приходят, этот самый, где кто сами добирается, где транспортом предприятия подвозим, и организовываем, все работает. Не зупинили на предприемстве и іншу поточну работу. Бригады, которые занимаются ТО-1 и ТО-2 средними ремонтами, мы не остановили ремонт, в принципе, то, что по плану у нас запланировано, мы продолжаем делать. Потім ще часть бригади залишається, то вказ зайде по середньому. Трамваї і тролейбуси у місті працюють за дещо зміненими маршрутами. Валентина Гурова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.